Це дорога державного значення, і вона уже десятиліттями не бачила ремонту. Щодня жителі села Кушниця, що на Іршавщині, цим шляхом дістаються до робочих місць у Хусті, Сваляві або Іршаві. Кажуть, через вибоїни на дорозі відрізок у кілька кілометрів доводиться долати по 2-3 години. Тут наші батьки живуть, та я сюди ходила, тут все постійно сякає. Вже 10 років точно. Постійні запізнення на роботу через розбиту дорогу не найстрашніше, кажуть місцеві. Найбільше докучають регулярні поломки авто. Яма на ямі. Дороги не є, це не дорога. Це кошмар якийсь. Дуже паршива. Таке, що невозможно. Так, то невозможно, то вже роки тривається, ця дорога, цей участок. Коротше, єдним словом, я не можу таку то сказати. Коментувати, бо то невозможно. Тож невозможно. Я би її краще зорвав ту дорогу. Щоб робили дорогу. Відповідальність за жахливий стан цієї дороги жителі Кушниці покладають на місцеву владу. Тому що якщо додовго, логічно, є дорога, всі їздять в район, то, можливо, і в нас повинна бути дорога, тому що ми знаходимося в тому самому районі. Але якщо не один очільник нашої сільської ради, не очільник Бронецької сільської ради не звертається про це все свинство, яке відбувається на дорогах, тому що тут доріг нема. На нашому участку особливо нема доріг, тому що з довго до Іршави і далі є дорога, можна сказати, на хустку ром, хто їздить, той знає. Тому йому рахуємо, що перша провина його як очільника, якщо він має таку зарплату, якщо він має статус, якщо він має можливість їздити, говорити, це його прямі обов'язки, так він за нас має відстоювати і нашу думку. Місцеві додають, Іршавщина – це виборчий округ депутата Верховної Ради Віктора Балоги, який вже декілька каденцій тут успішно виграє вибори. Правда, жителі цього району свого депутата жодного разу так і не бачили. Як, власне, і він не бачив ні людей, які підтримали його кандидатуру на голосуванні, ні проблем, з якими вони стикаються.